Блаженні ті, що покликані на шлюбну вечерю Агнця. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, Владико Вісвальдасе, апостольський нунціє в Україні, Преосвященні Владики, високопреподобні отці, високопреподобні матері, дорогі в Христі, брати і сестри, в монашестві, які так сьогодні численно наповнили наш Патріарший Собор у такі особливі події вашої прощі до нас, до Києва. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слово Божественного Євангелія, яке ми щойно з вами почули, нам проголошує Бога, який кличе. Нашого Творця, нашого Спасителя, який не залишається десь на небесах у своїй самотності. Він кличе до себе людину. Можливо, таким фундаментом цієї притчі про весілля, яке сьогодні чуємо, є книга мудрості, яка нам розповідає про те, що мудрість вийшла, щоб кликати людину на роздоріжжя, на майдани. Кличе відповісти на запрошення на той бенкет, який Творець відкриває для своєї людини. Цікаво, що в тих самих книгах мудрості ми читаємо, що Господь Бог сотворив людину для вічності. Людська природа є сотворена на образ і подобу вічної природи самого Бога. Але ця радість, яка завжди пов'язана з весіллям, та вічність, про яку сьогодні чуємо, не є якоюсь безликою, якоюсь безособовою, абстрактною. Ця вічність є завжди вічністю когось. Ця радість є завжди радістю того, хто кличе до себе її розділити. Господь Бог кличе людину до участі у своїй вічній радості. Цікаво, що завжди життєва мудрість якраз і полягає в тому, щоб всі ті обставини життя людини поставити в перспективі. Каже, що все пізнається в порівнянні. Але божественна, вічна мудрість полягає в тому, щоб всі обставини свого життя поставити в перспективу вічності. Господь Бог виходить кликати. Цікаво, що цей опис цього бенкету вічності, який ми читаємо сьогодні в Матея, трошки відрізняється від подібного її притчі, яку ми читали в Євангелії Луки перед Різдвом Христовим. Бо йдеться саме про весілля. Не про будь-який інший бенкет, який можна будь-коли приготувати. Іде мова про якийсь унікальний, неповторний момент радості, до якого Господь кличе людину. І кожен, хто відмовляється, той втрачає. Хто відмовляється від вічності, закривається назавжди у дочасності, не розуміє змісту свого теперішнього життя. Але дуже цікавою є одна деталь, яка завершує сьогоднішню притчу. Коли ті, що були запрошені, відмовилися, цар наказав кликати всіх, кого зустрінуть, а в кінці сам прийшов подивитися, а хто ж то до нього прийшов? Хто ж наповнив його весільну світлицю? І побачив одного чоловіка без весільної одежі. Цікаво, що цар, який казав кликати усіх, багатих, вбогих, добрих і злих, чомусь розгнівався, коли побачив когось, хто не мав цієї весільної одежі. Що ж то за така одіж?
Чому вона є необхідною умовою, щоб лишитися учасником цього бенкету? Мабуть, Матей нам хоче сказати, що це покликання до вічної радості, не є лише якимось знанням. Це не є лише якоюсь інформацією, яку ми можемо сприйняти лише нашим розумом, або лише, як ми кажемо сьогодні, взяти до відома. Це покликання є покликанням до переміни життя. Ми знаємо, що старозавітній Божий народ не міг стати перед Богом на молитву, не маючи окремого молитовного одягу. А ця весільна одіж є ніщо інше, як плід тайне хрещення. Кожного, хто відповідає на покликання у вірі, Господь Бог зодягає собою, зодягає тою весільною одежею, яку ми кожен отримали при тайні хрещення, як одяг чистоти і нетлінності. Мабуть, коли той чоловік прийшов до свого царя на запрошене весілля без тої одяжі, видно, він не прийшов, щоб радість розділити, а прийшов, щоб лише безкоштовно пообідати. Йому не потрібно було радості весілля. Йому потрібно було скористати вічне для свого земного ужитку. І тому він розійшовся з містом тої події, на якій був присутній. Не приніс з собою свою одіж, яку отримав. Він не хотів радості, а хотів лише, мабуть, відчуття земної ситості, як ми часом кажемо, простого людського затишку. Немудрий, бо не пізнав радості. Цікаво, що в цій притчі справжня радість пов'язана з вічністю. Бо якщо якась радість закінчиться, вона перетвориться в смуток, в плач і скрегіт зубів. А справжня, вічна радість, яка ніколи не переминає, є лише радістю весілля Агненця, Сина Божого. Це весілля є образом майбутнього, до якого покликана кожна людина розділити вічну радість свого Бога, для якої властива вона і була сотворена. Слухаючи сьогодні те слово про покликання, чуючи, що багато є покликаних, але мало вибраних, і думаю, сьогодні ми усі маємо відчути поклик нашого Бога, звернений до кожного з нас особисто, до мене і до вас. Бо та вічність, та вічна радість не є лише якоюсь далекою перспективою. Вічність, яка в кращому випадку у нас уявляється як щось, що настане після смерті. Ні, ця вічність проявляється у нашому сьогоденні. Господь кличе мене сьогодні, і сьогодні потребує від мене відповіді. Тої відповіді, яка властиво здійснить найглибшу мою потребу. Потребу вічного щастя з Богом. Цю потребу, про яку сьогодні пише у своєму посланні апостол Павло, він каже, що кожен із нас є назнаменований печаттю і отримав завдаток Духа, який з нашого нутра промовляє і кличе нас до Господа Бога. Хто зрозуміє, що є покликаний до вічності, той побачить сам себе і все те, що робить у своєму житті, у цілком іншому світлі. Але на це покликання треба відповісти і згідно нього жити.
Бо християнське покликання не означає от просити в Бога щось такого, чого я ще не дістав сьогодні. Християнське покликання означає бути вірним тому, що ти вже маєш. Зберегти незаплямленою ту весільну одіж, яку ти вже сьогодні носиш, даровану у тайні твого хрещення. А зберегти, знайти зміст тої весільної одежі можна тільки на весіллі. І ось той бенкет Агнця відкриється вам усім зараз. До речі, під час архірейської літургії найкраще видно оцей весільний характер християнського євхаристійного богослуження. Ви, можливо, бачили, що коли архієрей з кадильницею входить до святилища, тричі обходить престіл. Це ніщо інше, як весільний танець нареченої довкола нареченого. Весільний танець, який Божий народ Старого Заповіту переживав кожного разу як найвищу радість світіння людини. Престіл символізує Христа. А Церква Христова, як Його наречена, переживає момент свого весілля. У цій літургії подібний жест ви бачитимете тричі. Бо ми сьогодні побачимо з вами народження нового священника і нового диякона. Ви будете бачити, як вони будуть обходити тричі престіл. Звершується цей весільний танець Церкви довкола жениха церковного, Христа Господа, який є цим агнцем, нареченим для своєї церкви і кличе на весілля кожного з нас. Це слово про весільну радість і про покликання по-особливому нам відкривається сьогодні перед обличчям нашого монашества. Знаєте, покликання до вічності у Христовій Церкві найбільше відкривалося в обличчі монаха і монахині, які задля весілля Агнця, задля покликання до вічності залишали як другорядне усе те, що минає, все те, що є дочасним. Я сьогодні хочу подякувати усім вам, отці, дорогі сестри, за те, що ви не тільки є покликаними, але і вибраними Господніми. Що ви мали відвагу відповісти на це покликання. Лишити все інше. Всяку житейську відложивши печаль, зодягнувшись у весільну одіж вашого хрещення, ви цілковито посвятили своє життя Богові. Цікаво, що у ранній церкві саме наявність монашества, тих, хто був готовий до християнського радикалізму задля вічності, було ознакою істинної церкви. Були ознакою того, що ця вічність дійсно присутня і відкривається в дочасності. Бо коли це покликання на весілля Агнця так зворушує серце молодої дівчини чи молодого хлопця, яка в ім'я цього покликання лишає все. Це свідчення означає, що та церква є справжньою, є живою. Там дійсно спочиває Дух Святий. Тому так сьогодні ми тішимося вами, дорогі сестри, дорогі брати, бо ви об'являєте присутність у нашій церкві мучениці отого Духа Святого, який зворушує ваше серце кожного дня і веде вас до бенкету вічності. Другі сестри і брати, пам'ятайте, що ви є покликані до радости. Святий Франциск Салеський говорив, сумний святий є сумнівним святим. Так Божий народ хоче бачити усміхнену монахиню, щасливого монаха, який би відзеркалював у своєму житті ту щасливу вічність, яка промовляє
запрошує служить людині серед нашої дочасності. Сьогодні особливо хочу звернутися до нашої молоді, до наших дівчат і хлопців. Спогляньте на багатство наших покликань у нашій церкві. В найтяжчі часи історії нашого народу завжди церква кликала своїх вірних до нашого подвигу. Сьогодні, чуючи це Євангеліє про запрошених на весілля, подумайте, а може саме вас, може тебе сьогодні Господь кличе до подвигу нашого життя? Не бійся відповісти на запрошення. Багато було покликаних, але мало вибраних. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.